Уже близько Різдво. Снігом вкриті будинки, і Санта дарунки поклав під ялинки. Але історія не про Санту та його оленів, а про трьох чуваків, братанів, нерозлучних коришів. 14 років тому я став сиротою. І відтоді кожне Різдво я святкував з вами. Ви знали. Але, на жаль, сьогодні цій традиції кінець. Кріс надто відомий, щоб тусуватись з нами. Айзек скоро стане батько. Потіш сьогодні себе. О, це що, гриби чи кокаїн? Я його не нюхав уже років з 11. Його вже ніхто не нюхає. Від чуваків, що подарували фільми «Кінець світу», сусіди і ледь не подарували фільм «Інтерв'ю». У мене для вас сюрприз. Їдемо на найкращу різдвяну вечірку Нью-Йорка. За кінець епохи. Ти не бачив, як вона співала Майлі Сайрус. Це ж просто бомба. Ти досі її слухаєш? Ти можеш ридати під неї, можеш бігати під неї, так. Можеш тусити під неї. Нормас! У святкові дні. Троє друзів дитинства стануть дорослими. Мені якось страшно стати батьком. Ти звідки такий вгашений? Хто ти, чувак? Котрий? Тайся на хресті. Це Ісус. Ісуса. Не смій тут блювати. Ковтай бігом усе назад. Не бій таку. Він ще не закінчив? Ні, він іще в процесі. Ніч перед похміллям. 31 грудня у кіно.